Цю 20-річну красуню звати Оксана. Мешкає вона в Черкасах. Мріє стати журналістом, вийти заміж і народити дітей. Однак її мама хвилюється, що цього всього може не статися. Жінка переконана, її доньці загрожує небезпека. Какой-то человек сбоку меня зовет и говорит: ваша дочка умерла. У родині за загадкових обставин усе померли молодими дві дівчини. Это мої племянниці, Тоня і Наташа. Аби попередити лихо, перелякана мати звернулася до учасників проекту «Слідство ведуть екстрасенси». У меня буквально кровь в жилах застывает. Когда делали ремонт, вы ничего не находили? Бачила, да. Она говорит: папа, знай, приговор вступил в силу. Мне не идет смерть по медицинской части. Это вообще не медицинский диагноз. Это как разряд электрического тока. Знаете, как идет остановка сердца на электрическом стуле? Понимаете, это как энергетическая молния. Что має на увазі ясновидиця? Що це за енергетична блискавка така? Ти говориш, це як, Альона, як ну, енергетичний удар. А у мене йде, що удар був раніше. А от це вже смерть сама, це слідство того, що було раніше. Приговор вступив в силу. Про який вирок йдеться? Хто, кому і чому його виніс? У неї більш благополучна судьба. І от мужчина її, він її дуже любив. Муж отличний у неї, вони прекрасно жили. Антоніна з Ігорем познайомилися на бензозаправці. Дівчина там працювала, а хлопець часто заправляв авто. Тоня, це моя невестка. Тяжело, звісно, вспоминати. Дуже хороша дівчинка. Вони любили друг друга, Ігор і Тоня. І в них как бы все вийшло. Їм всі завидували. Все. Навіть близькі друзі Ігоря і ті говорили: от видиш, у тебе і то так, і то, все. Какая-то другая женщина. Ну, он встречался с кем-то до нее. Игорь был женат, пожили немножко и разошлись. Просто решили, что друг другу не подходят, что они не любят друг друга. У селі подейкують, що до трагедії причетна колишня дружина Ігоря. Але ж причина смерті Тоні не встановлена. Як жінка може бути винна в тому, що сталося? Оця жінка перша, що вмерла, Тоня. Та вроді, кажуть, оця жінка та вроді поробила. Той чоловік вже її покинув, вже. Та тоді взяв вже цю ж. І оце таке зробилося. Через деякий час після загибелі Антоніна прийшла у вісні до батька і сказала, що в її смерті винна жінка. Жінка, я не знаю, це як його поняття. Але що це за жінка, про яку донька говорила батькові у вісні? Можливо, в її смерті справді винна колишня дружина Ігоря? Не вона, це. Не вона. Ігоря жена ні в чому не винувата. Легче всього пальцем ткнути і сказати «ти». Коли в сім'ї случається горе, обычно начинают коситься все вот так вот на бывшую жену. Мол, завидовала счастью бывшего мужа, новой его семье. Но бывшая жена Игоря здесь ни при чем. Ни при чем. Так как за загадочной смертью Тони последовала не менее загадочная смерть ее сестры Натальи. А вот младшая девочка, у меня ощущение, что ее судьба складывалась не так хорошо. Потому что, когда я настраиваюсь, у меня ощущение, что у нее с мужем, я не знаю, разводились они или нет, но жили, наверное, плохо. Не на камеру Валентина та Олександр зізнаються, що стосунки в сім'ї молодшої доньки Наталі і справді не складалися. Младшая, которая Наташа, произошло то же самое. Вот как под копирку. Но она не спала. Она заснула, бодрствуя, как сидя заснула. Сидя. Сидя, да? За столом. Вот так. Так? Да. Ну, по разговору, нам так сказали. Після чергової сварки з чоловіком Наталія пішла в гості до подруги. З ними був однокласник. Мы сидели втрех за столом, и Наташа резко вроде как начала хилиться. После того, как она упала на пол, мы сразу поняли, что это никакие не жарти, это очень важко, и спочатку не верится. Лікарі, що прибули на виклик, лише констатували смерть. Але її причину і досі не встановлено.
Чому ж так дивно і незрозуміло пішли з життя дві молоді жінки? Рідні сестри, та ще й у такий короткий строк. Посмотрите себе в глаза, глаза в глаза себе. Совпало место, время и ситуация. Сложилась определенная какая-то дата. Как мы рожаем ребенка? 9 месяцев мы вынашиваем. А у вас через 9 месяцев опять похороны. У вас рождение со смертью поменялось, понимаете? Це просто неймовірно. Однак Тоня померла 21 січня 2011 року. А Наташа рівно через 9 місяців, 21 жовтня. До того ж, обидві жінки померли у п'ятницю. Того року 21 число випадало на п'ятницю усього двічі. І саме у ці дати померли сестри. Це просто якась містика. 21 января помирає Тоня. З четверга на п'ятницю. В 3 часа такою же смертю помирає її рідна сестра. Ровно через 9 місяців. И тоже с четверга на пятницу, 21 числа. А программа стояла кодовая уже достаточно давно. У вас были какие-то предвестники. Младшая Наташа мне показывает темное время суток. Она боялась или что-то видела? Да, Наташа, после того, как Тоня не стала, дуже в неї, ну, вона вся була потухша просто от. Вона казала, що я без неї жити не можу. І казала, що каже, як по п'ятницях, от коли приходить п'ятниця, я каже, повністю вночі не сплю. Оцю ніч. Їй щось снилось, Тоня к ній приходила. І це справді так. За кілька тижнів до смерті Наталії наснилася покійна Антоніна. І у цьому сні над головою живої сестри померла запалила свічку. І вона говорила, що над нею свічка стоїть. До того ж, перед своєю смертю Наталія дивно наснилася батькові. Снилася мені Наташа після того, як Тоня померла, у петлі. Що вона на вірюється і у петлі. Усе це просто не вкладається у голові. Але що означають усі ці сни і знаки? Это не ваш дом, это не родовое гнездо. Дом приобретен достаточно давно и перестраивался. То есть вы достраивали, перестраивали этот дом? Да, да. Что-то проклятое было в этом доме. В тот момент я почувствовала, что у меня буквально кровь в жилах застывает и очень сохнет во рту. Вокруг меня сгусток негативной энергии. Это была черная магия. Здесь какие-то... кошачьи кости или курячьи кости, я не знаю. Жменя такая, намотана, чего-то патли или пакли, нитки. Когда делали ремонт, вы ничего не находили? Бачила, да. Косточок я не помню, но шерсть, пучок сивой шерсти, замотанный черной ниткой в бумазе. Просто мы как ремонт робили, нам попало случайно. Але що це за знахідка така? Невже сестри загинули через якесь негативне магічне втручання? Перед ким вони завинили і чим? Зразу же я хочу спросити, як звук якийсь, то ли стук, то ли голос. Ви слышали щось в цьому домі? Ми ні. А хто слышал? Діти слышали ваші? Коли маленькі були? Ну, они четко услышали, что звал пацан. Да, мужский голос звал Тоня. Здесь присутствие было еще одного человека, который умер. Похоже, что молодой. Парень, не доросший до мужчины, он родился больным. Смерть была до того, как вы сюда приселились. Мужик один жив, то хлопчик был, то хлопчик помер. Он с детства инвалид был. Ну, на ноги трохи погано ходив ногами.
Від цього просто волосся стає дибки. Першою у цьому будинку і справді жила родина, в якій ріс хлопчик-інвалід. Невже на той світ сестер забрав саме його дух? Але чому? До того ж, Тоня і Наталія померли через багато років після того, як чули дивний голос. Девочки его чувствовали, но я не чувствую, что они боялись. То есть дети как бы, вот, ну, как воспринимали, как будто как должное. То есть я не вижу агрессии от этого духа. Думаю, что дух мальчика не имеет никакого отношения к смертям этих девочек. Он просто умер здесь и не упокоен. А маленькие дети, они очень чувствительны к таким вещам. И поэтому слышали его. Я слышу и ощущаю тот голос, понимаете, это был как подсказка с того света. Звалось имя Тоня. Тоня, ты будешь первая. Мне пошла информация о том, что после смерти мальчика его семья распалась. Родители развелись. Мы опитали десятки жителей села Думанці. Люди кажуть, что после смерти дитини батьки одразу продали цей будинок. Ходять чутки, что вони и справді розійшлися. Разошлись они не просто так. Этот подклад собачьи, кошачьи кости, шерсть сделала женщина, которая была влюблена в отца этого мальчика. Но он уже был женат. И, возможно, просто не замечал знаков внимания той женщины. Из-за того, что осталась без внимания, эта женщина обозлилась и решила как бы отомстить. Она сделала порчу. Порчу на рассорку. Чтобы живущие в этом доме ссорились, а семьи распадались. Она же не думала, что дом может быть продан и... Живущие здесь новые люди могут также пострадать. Це просто якийсь жах. Але ж доньки виросли, вийшли заміж, народили власних дітей і давно не жили в цьому будинку. Чому ж тоді з ними сталася така біда? Я почувствовала, що причиною смерті дівчат стало прокляття, которое было вызвано магическим действием порчи. Но вся эта магія подействовала не сразу, потому что кто-то сильно молился за благополучие семьи. Но потом почему-то это действие прекращается. Здесь жила несчастная женщина. Вот я общаюсь с ней, которую вы доглядать забрали. Тетя, да? И она здесь померла. Она у нас 8 год да, жила. Что она только без лица? Я не могу. У нее какие-то что-то на лице было неправильно. Нет, все нормально. Лицо вот так вот прям как что такое. Что-то горело. Нет, такое. Конопли. На поле вони сушили. И воно загорелось, вона без сознания упала. И... Она страдала, потому что очень тяжелая карма, очень тяжелая судьба. Ясновидиці описали трагічний випадок, який стався з жінкою, коли вона ще була молодою. Ганна працювала в колгоспі, разом із односельцями збирала і сушила коноплі, з яких потім робили волокно. Ніщо не віщувало біди. На полі розпалили багаття, і вогонь несподівано перекинувся на сухі коноплі. Раптово подув вітер, загорілося сухе листя, яке наступний порив кинув просто на Ганну. Жінка сильно обгоріла, вогонь спотворив її обличчя. Свої останні роки вона і справді доживала в цьому будинку і померла у 100 років. Вона мені йде, як оберег вашого дому. Вона молилась, вона постійно молилась, набожна була, правильно? Да. От смотрите, прийшло по накопительній горе в этот дом, оно осіло, як туча на этот дом. Когда перестали молиться, она была ангелом. Умершая двоюродная бабушка своими молитвами защищала девочек от гибели. Но была еще одна женщина, оберегавшая их своими молитвами. Но и она умерла за год до трагедии. Як з'ясувалося, за рік до смерті сестер померла їхня бабуся Ніна. Жінка також була дуже набожною. После того, как умерли две набожные бабушки, защищавшие свою семью молитвами, в дом постучалась беда. Род начал вырождаться. Знаете, рождение ребенка нужно ждать 9 месяцев. И вырождение тоже 9. Все в природе взаимосвязано. Между смертями Антонины и Натальи 9 месяцев. Это очень символично. Проклятие, плохие слова – і та карма, та енергетика тих підкладів, вони сложились в один узел. Про що говорить ясновидиця? Невже загиблих сестер і справді хтось прокляв? Але хто і чому? І до чого тут порча у будинку? Смертям дівчат, самі того не відає, способствували всі члени цієї сім'ї. Із-за підкладу, заложеного в стіни цього дому, вони ругались, як кошка з собакою. Йде жінка, пожилая. Вона, во-первых, ненавидить вас. Но тайна не любит.
Она, вот, у меня ощущение, что это ваши родственники. Про кого говорить ясновидиться? Кто ця жінка? Та ще й родичка. Вот на кого вы в своей жизни обижались? На родных, на близких, возможно, на маму. По женщинам идет. Вот в чем дело. Александр, скажите, а как зовут вашу маму? Галина. И ваша мама где-то недалеко здесь живет, да? Я не знаю, почему и за что. И вот эта вот ненависть, она просто вот афонит, вот она как у вас из-за спины идет. Тот подклад, который нашли в этом доме, распространял очень негативную энергетику и на семью Валентины, и Александра. Сразу после свадьбы они начали ругаться и с мамой жениха. Такое предубедительное, нехорошее отношение и к вашей семье, и к вашим детям. Что-то случилось, я не пойму, что именно. Посмотрите сюда в зеркало. Ну что было между вашей старшей девочкой и вашей мамой? Вы знаете, что я такой не... Олександр довго не міг зрозуміти, про що говорять ясновидиці. А от його дружина одразу збагнула, про що йдеться. Старшій доньці тоді було 10 років, молодшій 7. Вони гостювали у бабусі. Вони грались там по двору. Щось не понравилось мамі його. Вона їх через ліс маленьких вигнала додому. 3 кілометри лісом. Діти пішли, і Саша їздив шукати їх, тоді знайшов. У це просто неможливо повірити. Рідна бабуся вигнала маленьких онучок у ліс. Діти там заблукали. Батько шукав їх чи не всю ніч. А потім там почали, побачили собачі сліди і вернулись. Наскільки вони були, мабуть, мої діти безразлічні, що пустить маленьких дітей самим додому через ліс. Стосунки старенької з сином та невісткою погіршувалися чи не щодня. Вони і справді лаялися, наче кіти з собакою. Олександр женився. І всі свої сили, внимання, всі гроші він вкладував в свою жену і дочерей. А матері це, звісно, не подобалося, і вона його дуже рівнувала. Казала вона так, коли женився, значить ти обрізаний кусок. Я їм не понравилась, мабуть, як невістка. Хто знає? Усе це бабуся загиблих сестер прокоментувала ось так. Ви сина питаєте, чого йому батьки не потрібні? Та пішли ви знаєте куди, щоб я перед вами очитувалася. Як воно було і що воно було? Ясно одне. В цій родині і справді родичі не можуть знайти спільної мови. Сваряться і ніяк не порозуміються один із одним. Але як ці сімейні чвари стосуються смертей Тоні та Наталії? Вот абсолютно спиной я постоянно чувствую Наташку здесь. А потому что мы ее позвали, они сейчас и она все готова, здесь. Да, говорить и куда-то как зовет. Я с таким никогда не сталкивалась. Мы таки пойдем на кладбище, пойдем к Наташе. Проводите. Да, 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 да. Она говорит, папа знает, у вас чувство вины. Как будто бы вы не хотите в это верить, но подсознательно вы знаете, почему так произошло. Бабушка не была на похоронах, она со мной не простилась. Не попрощались, не простили и не прощены. Понимаете? За бабу, да? За бабу. Це надто дивно, але як з'ясувалося, бабуся сестер, мати їхнього батька, і справді не прийшла на похорон жодної з онучок. Куди? Ми нас могили їхні від нас далеко. Нам ніхто нічого не казав за похорону. Через... людей ми почули. Уже людина чужа дзвонить, а вже нас то як соболезнування. А ми не знаємо навіть, що вона й умерла. А невістка у нас, слава Богу, така людина, що вона рідних батьків не понімала. Тема називається «Прокльон». Чесно. Неосознанный. А ваша мама не сдержанная на язык, понимаете? Она не ведала, что творила. Вот сейчас... В эмоциях сказала. В момент произнесения слов проклятия образуется своеобразное темное облако, которое тут же устремляется к объекту проклятия. Проникнув в его ауру, этот темный сгусток начинает активно выполнять свою негативную программу. Люди очень часто даже не осознают, что своим словом и мыслью они создают реальные беды, болезни и проблемы своим близким, вплоть до смертельных последствий.
То виходить, це бабуся, сама того не розуміючи, притягнула смерть до своїх онучок. А прокльон був на елементарному, на обіді. Обіда – помощь, помогай, ну что-то такое, присутствуй, отвечай. На элементарной какой-то бытовухе. Какие-то деньги, какая-то помощь, какое-то внимание, какие-то ну, совершеннейшие мелочи, которые просто вылились в какие-то проклятия. Здесь виноватых нет, но здесь есть сказанное слово «не воробей». Оно просто сказано, и оно сыграло свою роль. Це просто якийсь жах. То виходить, Антоніна та Наталія померли через прокляття бабусі? Яке та промовила, бо на родину діяло давнє прокляття на чвари. Виходить, якщо б ці люди, бодай, спробували порозумітися, трагедії можна було б уникнути. Йде просьба. Просьба на рівні болі в віскі. От у мене починає боліти, пульсувати вісок. Вона просить, я прощаю і... Простите меня. Я могу сказать так. Она говорит, бабушка хорошая. Она ругалась на нас плохо, но она хорошая. Я ее прощаю и все равно люблю. Она пришла за тем, чтобы я это озвучила. Усе це просто не укладається у голові. Але чи загрожує в такому випадку щось двоюрідним сестрам загиблих Оксані та Ілоні? Адже це одна родина. Оксана, не бойся. Она говорит, что девочка удачно, нормально выйдет замуж, хорошо, у нее все будет хорошо. В этой семье все очень переживали смерть двух сестер. И Оксана, и даже маленькая Илона поверили, что с ними случится то же самое. Они жили с мыслью о том, что скоро умрут. Поэтому все неудачи, все опасности притягивались вот к ним, словно магнитом. Чтобы родные не беспокоились не только за Оксану и Илону, но и за малышек Риту и Карину, мы решили провести с Аленой ритуал чистки. Думайте о живих хорошо, і о мертвих теж. Коли зайшло сонце, ясновидиці розпалили вогнище і майже годину проводили ритуал. Жженными собаками пахнет. Собака вылилась на тарелке. Вот она стоит с головой и лапами. Вот морда свечи капает. Вот. Не хочет, сопротивляется. Ай! Не хочет порча уходить. Аж обжигает. Ого! Ого, какой эффект. Смотри. Ты посмотри, какие искры летят. Как будто я туда порох бросаю. Как будто не воск, а порох. Да не, знаете, я рисковать не буду, тарелочку не жалко. Я такого даром не хочу. Здесь сгорело то, что могло убивать вас и дальше. Вас, вашу семью, ваш род, вашу кровь. Те, що довелося пережити цим людям, справжній жах. Коли вони купували цей будинок, то і гадки не мали, що руйнують своє життя. Через давню порчу, яку зробила невідома їм людина, першим господарям дому. А чвари в родині через цей негативний вплив спровокували передчасну раптову загибель їхніх дітей. Очень многие в порыве злобы проклинают друг друга. И порой делают это каждый день в той или иной форме. Особенно это касается детей и родителей. Сюда же можно отнести и различные семейные распри, при которых бывают несдержанные высказывания. Причем срабатывает, на первый взгляд, самое невинное. Можливо, тепер, коли ясновидиці роз'яснили цим людям причини їхніх нещасть, чвари припиняться, і смертей у родині більше не буде. Спасибо, звісно, велике. На душі легше, що це все пройшло. І що ми, і надія тепер є. Надіжда на те, що в нас буде все хорошо. Є надіжда, внучок виростить, ми зраді їх живемо і хочемо, щоб у них було все хорошо. Очень благодарний вам.
намного легче, намного... Я успокоилась за своих детей, успокоилась за внучек. Паника ушла. Какой-то самый основной страх ушел. Спасибо большое, что приехали. Мне кажется, у нас наладится жизнь после этого.